даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубою для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення душі тіл. І на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою духом обновив застарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти Бог наш, що через Моїсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо ти Бог наш, що пробив скелю пустині, і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що зайлі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової.